Добрий вечір, друзі! Рада вітати вас на нашій чудовій інтернет-конференції від сайту «Наурок». Сподіваюся, що ви готові сьогодні гарно співпрацювати. І будемо розглядати тему, як мотивувати здобувачів початкової школи до навчання, інтерактивні форми та методи роботи. На сьогодні ми вже 2 місяці, як відівчились у новому навчальному році. Маємо певні вже розуміння того, куди рухатись далі. Хтось працює офлайн, хтось працює онлайн. І розуміємо, що в таких умовах, в яких ми зараз знаходимося, нам нелегко працювати, але ще важче нашим дітям. Хоч, можливо, вони і не демонструють цього настільки явно, але те, що відчувають дорослі, те, що вони чують вдома від батьків, те, що вони чують по телебаченню, з засобів масової інформації, все на них робить свій відбиток. І дітям надзвичайно важко. В таких умовах їм треба здобувати освіту, в таких умовах їм треба навчатися, в таких умовах їм треба розвиватися. Не втрачати тих знань, які були раніше, а добувати все нові і нові знання. І, звісно, для цього ми, вчителі, покликані саме тримати наш освітній фронт, хоч я й не дуже люблю оцей вислів «освітній фронт», але так воно і є, тому що в цих же умовах нам треба навчати. Не просто ходити на роботу, а віддаватися сповна своїй професії, бути друзями і помічниками для своїх учнів, бути наставниками, бути тими людьми, які подають приклад, і це теж досить нелегко. Сьогодення диктує свої умови, а ми, як вчителі, як ті, хто відповідає за майбутнє покоління, маємо ресурс свій відновлювати і в той же час вмотивовувати наших учнів. Буду вдячна, якщо ви в чаті просигналізуєте, наскільки мене чути і видно, щоб мати зворотній зв'язок, щоб розуміти, якщо є якісь питання. Будь ласка, просигналізуйте, поставте цифру 1 чи плюсика. Пане Вікторе, дякую за підтримку. Мені надзвичайно приємно, що ви знову зі мною. Так, є, Дені, все добре, чудово. Радію з того, що все добре. Отже, ми працюємо з вами сьогодні, говоримо про інтеракцію, про взаємодію, говоримо з вами про те, як ми можемо спонукати наших учнів до активної навчальної діяльності, говоримо про те, як залучати дітей до такої діяльності і що цьому може стати в нагоді, що може допомогти. Для тих, хто, можливо, вперше на нашій платформі, хочу сказати, що я Лілія Талан, вчителька початкових класів, заступник директора з навчально-виховної роботи початкової школи номер 3 Хмельницької міської ради. Маю звання вчителя-методиста, двічі пройшла сертифікацію, спікерка освітніх конференцій та платформ, авторка вебінарів, а також діюча волонтерка. Номер волонтерської карти ви бачите на екрані. Співпрацюю з прекрасним, чудовим фондом «Сильна жінка». І є волонтеркою від цього фонду. Картка моя зареєстрована в податковій, так що можете перевірити, наскільки вона є легітимною. І якщо будете мати можливість і бажання підтримати наші збори, бо ми зараз збираємо на підтримку наших воїнів для того, щоб забезпечити їх мобільними все-таки засобами пересування на колеса зимові і болотяні. Буду вдячна за кожну гривню, якщо у вас буде така можливість. Отже, ми говоримо з вами про інтерактивне навчання. Я не можу сказати, що це щось нове, тому що коли ще я навчалася, там, де були все-таки думаючі, прогресивні вчителі, вони використовували інтеракцію, хай вони не використовували цей термін, але інтеракція залучалася в навчальному процесі. Інтерактивне навчання – це навчання, яке відбувається за умови постійної, активної взаємодії всіх учасників навчального процесу. Мені пощастило, в мене були чудові вчителі. Можливо, це стало і поштовхом для того, що я сама стала вчителькою. Я всіх своїх вчителів згадую з любов'ю, з теплотою, тому що дійсно були від Бога вчителі. На моє величезне щастя і в школі, і в педучилищі, і потім в університеті, і в магістратурі.
Це були надзвичайно віддані своїй професії люди, які дбали про те, щоб навчати, не просто викладаючи, а все-таки вчити жити в житті, бути активними учасниками навчального процесу, а згодом стати конкурентно спроможними, за що я їм надзвичайно вдячна. І я на сьогоднішній день, аналізуючи те, як мене вчили, розумію, що це використовувалися інтерактивні форми і методи роботи. Яка головна ідея інтерактивного навчання? В першу чергу, на відміну від традиційного, воно базується на активній взаємодії учасників навчального процесу. І основна вага надається взаємодії слухачів між собою. От, до прикладу, в моєму дитинстві ми багато писали, робили різних стін газет, готували різні доповіді цікаві, працювали над рефератами, але спільно, а не поокремо кожен. І от якраз от така взаємодія між слухачами, такий підхід дозволяє активізувати навчальний процес, зробити його цікавішим та менш утомлюваним для учасників. Ми сьогодні з вами поговоримо про те, які ж можна методи при цьому застосовувати. Викладач під час інтерактивного навчання виступає як організатор процесу навчання. Він консультант, він фасилітатор, який ніколи не замикає навчальний процес на собі. Я дуже люблю говорити про те, що я ще і є людиною, якій пощастило пілотувати проєкт НУШ. 4 роки я з своєю подругою, колегою Іринкою саме пілотувала в нашій школі проєкт НУШ. І у нас було дуже багато інтеракцій, дуже багато взаємодії. Зокрема, було багато навіть таких вправ, коли нас навчали, коли нас вчили, як працювати в новій українській школі. Вправи на перевірку того, наскільки ти дійсно вчитель нової української школи. Можливо, хтось вже чув, я повторюся, є така чудова вправа, чашка чаю або чашка кави, коли вчитель має можливість під час уроку, протягом уроку випити чаю чи кави, і це ніяк не вплине на освітній процес. Коли діти працюють, виконують завдання, вони взаємодіють, вони активні учасники навчального процесу, освітнього процесу, вчитель тим часом лише направляє, організовує цей процес. Отакий, така лакмусовий папірець, чашка чаю або чашка кави дає можливість зрозуміти, наскільки ви правильно зорганізували цей освітній процес, процес взаємодії, взаємопідтримки, взаєморозуміння, коли діти виконують освітні завдання, а ви тим часом фасилітатор, консультант, спостерігач, якщо хочете, вже хай буде, можливо, це трошки грубо звучати. Головними в процесі навчання є зв'язки між учнями, їхня взаємодія і співпраця. Інтерактивні методи навчання – це спосіб взаємодії всіх учасників навчально-виховного процесу, під час якого слухачі перестають грати пасивну роль і активно долучаються до роботи. Інтерактивні технології навчання роблять освітній процес цікавішим та ефективним у дитячому садку, в школі чи іншому закладі освіти. На сьогоднішній день хочу сказати, що якщо правильно організувати інтеракцію в класі, то вчитель справді буде на уроках певною мірою відпочивати. Але це лише тоді буде можливо, коли попередньо вчитель правильно зорганізував цей процес. Щоб діти виконували ці завдання, треба підійти правильно до навчання дітей виконувати такі завдання. Починати з малого. Якщо ми говоримо про колаборацію, про групові форми і методи роботи, про виконання завдань в групах, то спочатку треба розпочати з пар. Спочатку треба дітей налаштувати на роботу, на взаємодію. Мені надзвичайно подобається групова парна робота, тому що і в процесі такої взаємодії, коли діти між собою працюють, виконують завдання, коли йде формувальне оцінювання в групах чи в парах. Це також досить ефективні прийоми, саме групова парна робота. Зараз дуже багато надається уваги діяльнісному методу. Зокрема, LEGO Foundation зараз проводить курси для в минулому році це було для вчителів, зараз для заступників, адміністраторів, директорів проводяться такі курси, де надзвичайно велика увага приділяється діяльнісному методу. І от для мене діяльнісний метод – це така взаємодія, ефективна взаємодія, зв'язок з життям. Коли працюють всі, коли задіяні всі. І на сьогоднішній день оці ігрові форми і методи роботи, які ми використовуємо, активні взаємодії, дають можливість залучити всіх і кожного, щоб діти не були пасивними, вмотивувати їх на процес
на активний процес. Мета інтерактивного навчання – це створювати комфортні умови та сприятливе емоційне середовище для всіх учасників заняття, формувати навички роботи в команді та вміння висловлювати свої думки, викликати інтерес до навчання та внутрішню мотивацію, розкривати творчий потенціал. В мене були такі ситуації під час роботи, коли пілотували проєкт «Нужче». Знаєте, тоді ми лише пробували, це були перші кроки, це було мистецтво маленьких кроків, як має бути насправді, як має організовуватися така робота. І ну, ні для кого не секрет, що є діти, які більш розвинені, підготовлені до школи для взаємодії, більш начитані, більш знають інформації, батьки більше займалися розвитком дітей, десь водили їх у різні там підготовчі школи, школи малюка, більше приділяли уваги розвитку, до прикладу, в розвиткові центри водили, чи в лялькові театри. Іншим діткам пощастило менше, чи в силу певних обставин вони не мали такої можливості, щоб настільки мати краще, гарний потенціал, коли приходять до школи. Але всі ці діти прагнули одного – бути командою, взаємодіяти, гарно працювати, показати результат, щоб їхні команди були найкращими. Але тут хочу застерегти. Ви ж знаєте, правила нової української школи так створюються на початок року, можуть створюватися щодня, можуть мінятися щоуроку навіть. Так, ці правила є настільки мобільними, настільки дієвими, змінними, щоб допомогти дітям оволодівати правильно освітнім процесом, щоб взаємодіяти правильно. А окрім того, ще і мають бути мобільними і групи робочі, в яких діти працюють, команди, в яких діти працюють, щоб це постійний був рух, щоб не викликалося отаке бажання підтримувати тільки одну команду, тільки в одній команді працювати, тільки в одній команді взаємодіяти, і решта всі погані. Клас – це одне ціле, один живий механізм з певними ланочками, які постійно між собою взаємодіють, про це треба пам'ятати. І якщо ви організовуєте роботу в групах, чи, до прикладу, в парах, то це мають бути мобільні групи, мобільні пари. Кожного разу дуже багато є різних методів об'єднання в групи та в пари, до прикладу, так? То кожного разу треба дітей намагатися, що називається, перемішати для цих груп і пар, щоб це були різні склади цих груп і пар, щоб діти могли взаємодіяти цілим класом, щоб не створювалося бажання працювати тільки в певній кількості, в певному колективі. Цілі і завдання інтерактивного навчання – це розширення пізнавальних можливостей учнів, зокрема у здобуванні, аналізі та застосуванні інформації з різних джерел. І тут я хочу сказати, що для мене різні джерела на сьогоднішній день, можливо, хтось зараз буде певною мірою і незадоволений з того, що я скажу, і ви маєте право не погодитися, але різні для мене джерела – це друковані джерела все-таки. На своїх уроках з дітьми я більше використовую саме друкованих джерел. Мало використовую телефон, абсолютно майже не використовую. Якщо ноутбук, то тільки частково використовую для того, щоб діти з ним працювали. Все-таки я притримуюсь того, тієї думки, що діти мають в масі інформації знайти необхідне, вони мають вміти користуватися не тільки Гуглом, задати пошук і Гугл має дати відповідь, а ще попрацювати з друкованими джерелами, це і з енциклопедіями, і словниками різними за своїм призначенням, і з літературою науковою, з тим, щоб дати відповіді на певні запитання, які перед ними поставлені. Тому застосування інформації з різних джерел для мене в першу чергу це якраз джерела друковані. Можливість перенесення отриманих умінь, навичок та способів діяльності на різні предмети та позашкільне життя учнів. Що хочу сказати з цього приводу? Перенесення отриманих умінь, навичок та способів діяльності на різні предмети та позашкільне життя – це в першу чергу оцей діяльнісний метод. Це вміння застосувати на практиці отримані знання. Це вміння змоделювати ситуації, в яких ці знання будуть необхідні. Це вміння все-таки навчитися і навчити інших використовувати свої знання. І це я не про вчителя говорю, який має навчити інших, а діти при взаємодії вчать своїх однокласників. Формування глибокої внутрішньої мотивації. Чому ось це є
ціллю, завданням інтерактивного навчання. Тому що якщо дитина розуміє, що вона робить, для чого вона це робить, з якою метою вона це робить, тоді буде і розвиватися мотивація. Мотивація буде, коли є розуміння, для чого, коли, на що, де можна використати. Коли немає розуміння, з якою метою вивчається той чи інший матеріал, де його можна використати, як його можна примінити в повсякденному житті, де на практиці це можливо використати, діти не будуть вмотивовані. Зазубрять, так, в когось буде страх керувати, в когось буде все-таки десь внутрішніх стати найкращим, але не в плані того, щоб засвоїти нові знання, щоб їх використати на практиці, щоб їх потім можна було в подальшому використовувати в житті. А саме інтерактивне навчання, воно формує глибоку внутрішню мотивацію. Інтерактивні методи навчання мають свої переваги, звісно. І чотири основні переваги – це активне залучення учнів. Учні стають активними учасниками, а не простими спостерігачами. Хочу наголосити на тому ще раз, що якщо діти працюють в групах, вони активно взаємодіють. В групах обов'язково є розподілено ролі. Якщо раніше ви слухали мої виступи, то ви знаєте, що це має бути і спікер в групі, і секретар в групі, який виконує записи чи замальовує. Це має бути і охоронник часу, це має бути і помічник вчителя, який з матеріалами працює, допомагає групі взяти певні матеріали, які необхідні на урок. І ці ролі залежать від того, скільки учасників в групі, по-перше, по-друге, які завдання в групі на сьогоднішній день. Ролі розподіляються щоразу. Інші, знову ж таки, діти між собою розподіляють ці ролі. І отаке активне залучення всіх учнів. Хай на перший погляд здається, ну що там, охоронник часу дивиться тільки за часом, але він і працює, він і включається в роботу. Якщо на ньому відповідальність, то він буде стежити за тим, щоб і робота виконувалась вчасно, і буде свій вклад також вносити в виконання завдань. І не буде простим спостерігачем просто за годинником. Інтеракція дає розвиток критичного мислення. Якщо, пам'ятаєте, говорилося, в суперечці народжується істина. Інтеракція – це і суперечки, і дискусії, і аналіз ситуацій. Вони допомагають учням сформувати власну думку. Можливо, на сьогодні ця думка не буде ідеально правильною, але вислухавши своїх товаришів, підтримавши їхню думку чи все-таки довівши правильність своєї, діти вчаться висловлювати думки. Вони не просто сидять і слухають вчителя і записують те, що каже вчитель, а вони висловлюють думку, вони міркують, вони мислять, вони співставляють, аналізують. І тут розвиток критичного мислення на першому місці. Покращення комунікаційних навичок, знову ж таки, з тої самої причини, що тільки що говорила. Групова робота та спілкування стимулюють учнів висловлювати свої думки. Адаптація до різних стилів навчання. Інтерактивні методи враховують індивідуальні особливості кожного учня. Хтось може гарно малювати, хтось може гарно розповідати, декламувати, хтось з логічним мисленням більше володіє, але все це йде на користь групи і вчимо один одного. Навчаючись, навчаємо інших. Серед інтерактивних методів широко використовуються такі методи, як мозковий штурм, вправа мікрофон, коло ідей, робота в малих групах, займи позицію, прес-метод, акваріум, подорож, рольові ігри. Ну, я впевнена, що ці методи вам відомі і неодноразово ви про них чули, але у них є дуже багато різних інтерпретацій, скажімо так. Мозковий штурм, впевнена, що використовують більшість, так як і мікрофон. Коло ідей, звісно, а от що найбільше мені подобається у методі «Займи позицію». Чим він подобається мені і подобався завжди моїм дітям? Він у нас активний, цей метод. Коли, до прикладу, перед уроком я планую, що буде в мене ось цей метод використовуватися, роздруковую на папері, на А4 відповіді до завдань чи до опитувальника, який буде на уроці, і розвішую по класу ці відповіді.
До різних питань відповіді, так? Є відповіді правильні, є відповіді неправильні. Звісно, це займає трошечки часу. І от коли у мене йде опитування на уроці, я зачитую запитання, і діти мають віднайти очима картку, де є правильна відповідь, і підійти до тої картки, там стати, згрупуватися. Звісно, як я вже сказала, є правильна відповідь, є неправильна відповідь. Можна декілька неправильних відповідей використати. Тоді ми бачимо, наскільки глибоко діти засвоїли матеріал. Цих питань, звісно, буде небагато, аж до 5 для опитувальника. Але дітям дуже цікаво, рухаються в той же час. Такий метод можна використати і в формі фізкульт-хвилинки, так, щоб рухавка відбулася. І от таким чином перевіряємо знання, рухаємося, активність. Знаєте, коли я розпочинала роботу в новій українській школі, коли пілотувала проєкт НУШ, для мене було досить таки великим викликом те, що треба було терпіти оцей шум. Я не оговорилася, терпіти шум, тому що в класичній моделі навчання діти сидять за партами, виконують завдання, підняли руку, ну шумлять, якщо поведінка, так, якщо порушники поведінки. А тут оцей робочий шум, до нього треба було звикнути. І досить таки важко було на початку, бо постійно оцей вулик в класі. Але коли розумієш, що це на користь, коли бачиш, наскільки діти рухаються вперед, який розвиток цей в цьому є, наскільки вони не скуті, наскільки вони активні, наскільки вони включаються в роботу, вмотивовані, тоді цей шум стає в радість. І вже гірше, коли вони просто мовчать. Тоді розумієш, що чогось вони не знають, чи не виконали, чи ти не довчила своїх учнів. І тоді вже зовсім інше ставлення до того робочого шуму. Звісно, і рольові ігри, і подорожі уявні – це також ті методи, які дають можливість активізувати дітей. П'ять інтерактивних методів навчання, які дійсно працюють. Це ті інтерактивні методи, які варто застосовувати. Звісно, ви не почнете це з першого класу, але вже починаючи з середини другого класу і до закінчення четвертого, можна дуже легко ці методи використовувати. Перше – це онлайн-діалоги і дискусії. За допомогою засобів відеоконференції учні, студенти можуть обговорювати теми, ставити питання та ділитися думками в реальному часі. От ми робили такий захід. Ми з подругою, у мене подруга в іншому місці, вона також пілотувала НУШ, і ми пробували таку, знаєте, як раніше були ці відеомістки, коли з різних міст люди між собою спілкувалися. Ми так пробували через відеозв'язок обговорювати певні питання, її учні з одного боку, мої учні з другого. Досить цікаво. Дітей настільки це захоплює. Є ризик, не відчувається час. Отут треба налаштуватися на те, що мають дуже гарно працювати охоронники часу, бо час не відчувається. Діти настільки захоплюються, що не помічають уже, що і перерва, що і закінчений урок. І наперед треба оговорити певні правила стосовно того, що якщо комусь необхідно вийти з класу, якщо є якісь питання, це в ході роботи треба обговорювати, тому що таке живе обговорення все-таки захоплює своєю новизною дітей. Вони в такому мало беруть участь. В таких формах роботи. Віртуальні лабораторії. Можна проводити експерименти та дослідження в безпечних віртуальних середовищах, не виходячи з дому, з класу. І це також дуже-дуже і класно. Окрім того, у такі віртуальні лабораторії, в мене вони трошки були інтерпретовані, тому що я запрошувала учнів старших класів з інших навчальних закладів. У нас початкова школа, в нас немає середньої, старшої. То в мене була така можливість, я запрошувала учнів старших класів з інших навчальних закладів, і вони нам проводили і експерименти, і дослідження, діти це спостерігали. Звісно, якщо якісь були неважкі такі досліди чи експерименти різноманітного характеру, то повторювали згодом. Це також досить гарний такий інтерактивний метод навчання. І взагалі все-таки раджу залучати, якщо у вас є така можливість, середні класи, старші класи до роботи, щоб вони для них це
цікаво в плані виступу перед аудиторією, а для наших дітей цікаво в плані тому, що вони бачать, що таке навчання результативне, що ці діти ж навчалися у вашому закладі, вони стали старшими, вони багато що вміють, і вони вмотивовують своєю діяльністю на подальші дії. Ігрові технології – це розвивальні ігри, які дозволяють зацікавити дітей навчанням, роблячи його захопливим і динамічним, про це я вже теж говорила. Колаборативні проєкти – це робота в команді над спільними проєктами, розвиває навички комунікації та взаємодії на відстані. І інтерактивні відео та квізи. Ви знаєте, я сама в цьому навчальному році, що у мене такого досвіду практики не було, минулий навчальний рік мені пощастило брати участь у квізах. Надзвичайно захопливі, скажу вам, такі заходи. Якщо дітей до такого залучати, це, звісно, вже більше буде четвертий клас, то тоді це також досить дієвий метод. Відеоматеріали з будованими тестами та завданнями стануть чудовим способом для перевірки засвоєння матеріалу. Дивіться, на платформі на урок є чудові тести. І ви їх можете використовувати в освітньому процесі під час навчальних предметів, так, щоб діти могли в реальному часі відповідати на завдання тестів, щоб бачили зразу результат. Та і багато є тестів онлайн взагалі в інтернеті, так, на просторах інтернету, які також можна використовувати. Які ж у нас можуть бути все-таки завдання для подолання труднощів у застосуванні інтерактивних технологій? Тут нам слід пам'ятати про те, що інтерактивні технології потребують певної зміни всього життя класу, а також значної кількості часу для підготовки як учнів, так і педагога. Я з самого початку про це говорила, що починати треба з мистецтва малих кроків. Треба самому бути добре обізнаним у тому, що ти робиш. Знаєте, є такі речі, от які не сприймаю я, до прикладу. Є такі методи, які я не сприймаю і не розумію. І я їх принципово не використовую в своїй діяльності, тому що для того, щоб пояснити дітям, треба в першу чергу перейнятися самі, треба в першу чергу розуміти самі, і воно має сподобатися тобі, така робота. Якщо ж ти її не сприймаєш, той чи інший метод, то тоді не варто його використовувати, все-таки маєш бути асом в тому, що ти пропонуєш, з тим, щоб пояснити всі тонкощі і деталі. Можна провести з учнями організаційне заняття і разом розробити правила роботи в класі. Я вже про них також неодноразово сьогодні говорила. Використання інтерактивних технологій – це не самоціль. Це лише створення тієї атмосфери в класі, що найліпше сприяє співробітництву, порозумінню, доброзичливості, надає можливості дійсно реалізувати особистісно орієнтоване навчання. Для ефективного застосування інтерактивних технологій, для того, щоб охопити весь необхідний обсяг матеріалу і глибоко його вивчити, а не перетворити технології на безглузді ігри заради, власне, ігор, педагог повинен старанно планувати свою роботу. Хочу наголосити на тому, що, до прикладу, якщо ви використовуєте на уроці якісь ігрові технології, це не має бути набір з величезної кількості таких вправ чи таких завдань. Можна використати одну вправу, але щоб вона була влучною, щоб вона була корисною для дітей, щоб дійсно з неї був толк. Ніхто не каже, що у вас має протягом там 40-45 хвилин, 35 хвилин, якщо це перший клас, постійно бути інтеракція. Ні, такого не може навіть бути. Якщо ви міняєте вправи так, як жонглюєте вправами, нічого доброго з цього не вийде. Діти не зрозуміють того, що ви робите, і ви не досягнете ніякого результату. Діти втомляться від того калейдоскопу вправ, які ви пропонуєте, і вони врешті і не будуть знати, як ті вправи використовувати, як за допомогою них засвоювати ось навчальний матеріал чи як працювати. Вам треба дати завдання учням для попередньої підготовки, прочитати, продумати, виконати самостійно підготовчі завдання. І тут на допомогу буде якраз самоосвіта приходити, коли діти будуть працювати з літературою, будуть виконувати певні завдання, моделювати навіть певні завдання. Я часто даю дітям завдання творчого характеру, які дають їм можливість виходити за рамки того матеріалу, який дається на уроках, чи, до прикладу, за рамки програми. Дібрати для уроку такі інтерактивні вправи, які дали б учням ключ до засвоєння теми. Під час проведення інтерактивних вправ дати учням час подумати над завданням, щоб вони виконували його серйозно, а не механічно або граючись. І отут я хочу звернути вашу увагу на те, що
Пам'ятаєте, ну, можливо, у вас такого не було, а можливо, ви зустрічали, колись зустрілися з такою ситуацією, коли ще вчителі ходили по школах один до одного на уроки, були такі зустрічі, так, до ковіду, в минулому житті, скажімо так, семінари проводилися, практики, і от ми були в однієї вчительки на уроці, урок був дуже гарний, як на мене, він чудовий, і коли діти зупинилися, бо не зрозуміли матеріалу, вчителька не пішла далі. І вона почала пояснювати матеріал, не дивлячись на те, що були присутні гості на уроці, скажімо так, за що її потім розгромили в пух і прах, бо вона не дотрималась конспекту. А я ніколи не дотримуюсь конспекту, чесно вам скажу. І якщо я бачу, що діти не зрозуміли, я далі не піду. І якщо я бачу, що немає розуміння того, що відбувається, діти не сприймають навчальний матеріал, я буду пояснювати стільки разів, щоб зрозуміли, ну, якщо не всі, то майже всі. Для мене не є самоціллю протарабанити, вибачте за грубе слово, урок від крапочки до крапочки і сказати, от, моє завдання виконане, те, що я запланувала, я все зробила. Толку з того ніякого не буду. Для мене головний результат, а не просто галочка, що я все зробила. Знаєте, я все-таки схильна до того, що вчителі початкових класів – це не викладачі в університеті, які прочитали лекцію. Це ті люди, які дають основи. Це фундамент, на якому буде будуватися наступний будиночок. Так? І це те, що дітей спонукає до дії в майбутньому. Якщо я сьогодні протарабаню завтра, виклад буде ніякий, то нарешті-решт результату не буде. І хай би який там був перевіряючий, хто би там не прийшов, мені важливо, щоб діти розуміли і знали. І тому оце засилля різних вправ і методів. Часто таке я чую від своїх колег, коли там кажуть, от навіть зараз проходила сертифікація, і подруга моя зателефонувала і каже, ти знаєш, що мені експерти зробили зауваження, що я не дотрималась, вона працює в інтелекті, і експерти перед тим переглянули урок в інтелекті і зробили їй зауваження, що вона не дотрималася виконання всіх вправ, які були заплановані на цей урок. А вона й не повинна була їх дотримуватися. У нас є академічна свобода. Так, я розумію чистоту експерименту, чистоту методики, де треба дотримуватися того, що рекомендують, але якщо нема в дітей розуміння, то нащо тоді такі експерименти, такі методики? В першу чергу ми працюємо на благо дитини. Ну, і як я вже казала, на одному занятті можна використовувати одну-дві інтерактивні вправи, а не цілий калейдоскоп. Дуже важливо провести спокійне, глибоке обговорення за підсумками інтерактивної вправи. Тобто має бути рефлексія, має бути розуміння того, чи дітям сподобалась така вправа, чи треба її надалі використовувати. Можливо, вам вона, що називається, зайшла, а діти взагалі цієї вправи не сприйняли. І вони не хочуть в такий спосіб працювати. І це також можливо, тому що всі ми люди, в нас кожного свої вподобання. Проводити швидкі опитування, самостійні домашні роботи з різноманітних матеріалів, теми, що не були пов'язані з інтерактивними завданнями. Для зміцнення контролю за ходом навчання на підставі інтерактивних технологій вчитель має попередньо добре підготуватися, глибоко вивчити і обміркувати матеріал, в тому числі й додатковий, ретельно планувати розробляти урок, визначати хронометраж ролі учасників, підготувати питання і можливі відповіді, виробити критерії оцінювання ефективності уроку. Вибачте, є запитання. Хотіла запитати, скільки вправ доцільно використовувати на уроці. Пані Ангеліно, та немає такої відповіді універсальної, скільки вправ треба використовувати на уроці. Одна-дві для того, щоб діти не розгубилися, щоб вони зрозуміли. Ви розумієте, головне, які це вправи. Звісно, якщо це якісь маленькі такі вправи по своєму часу виконання, то у вас буде декілька їх, але не більше трьох. Не більше, ні в якому разі. Засилля вправ на уроці не потрібне абсолютно. Якщо ви запланували собі якісь інтерактивні вправи, то ви можете, до прикладу, якщо це буде коло ідей, то це може бути на початку коло ідей, а далі ви працюєте вже за своїми потребами, вивчаєте навчальний матеріал. Це не означає, що у вас постійна інтеракція і вправи змінюють одна одну. Вона може бути одна, дві, але ефективні і дієві.
Коли їх буде багато, я вже повторюся, діти згубляться у тому калейдоскопі цих вправ і взагалі нічого не зрозуміють. Це буде шум, гам. Вони будуть намагатися гратися, бо це ігрові здебільшого моменти ви будете використовувати, але результату не отримуєте. Вчитель має мотивувати учнів до вивчення. А, підлітки. Ну, для вас, пані Ангеліно, є інше питання. Підлітків зараз зацікавити чимось особливим дуже важко, тим більше, що вони більше працюють вже і в інтернеті, вони більше з гаджетами, з девайсами працюють. І в цій ситуації, якщо говорити там про пошук відповідей на певні запитання чи різні матеріали, але підлітки все-таки, от я знаю з досвіду, коли спілкуюся зі своїми колегами. Підлітки гарно працюють в групах, в парах гарно працюють. Вони люблять навчати, вони люблять поучати, і тому в групах в них також виходить гарно працювати. Звісно, ви не будете там, до прикладу, ну, 6 капелюхів ви можете використати. Для підлітків це гарна вправа, вона для них гарно заходить. Ви можете взяти ідеї з книжки «Пометун» про розвиток критичного мислення, там багато таких вправ. І от там такі вправи дійсно для середньої і старшої школи. Поцікавтеся під книжкою «Пометун. Критичне мислення», там багато вправ для дітей такого віку. Отже, вчитель має мотивувати учнів до вивчення теми шляхом добирання найцікавіших випадків, проблем, оголошувати очікувані результати, тобто мету уроку та критерії оцінювання роботи учнів. Я на цьому спинилась і хочу сказати, що, напевне, кожен з вас працював в творчих групах в своїх закладах, де ви розробляли критерії оцінювання роботи учнів. Можливо, ваш заклад має авторські розробки стосовно критеріїв оцінювання здобувачів освіти. І оці критерії варто дітям повідомити, ознайомити їх з цими критеріями. І на початку уроку обов'язково треба оголосити мету і завдання уроку, щоб діти також розуміли, що вони роблять. Дякую, пані Ірино, дуже приємно. Передбачати різноманітні методи привертання уваги учнів, налаштовувати їх на роботу, підтримання дисципліни, необхідної для нормальної роботи аудиторії. Цьому можуть сприяти різноманітні вправи, це розминки, письмовий розподіл ролей, як я вже про це говорила. Вправи, які я пропоную, те, що дійсно дуже мала кількість того, що я зараз буду говорити, захоплена, тому що за нашу одну зустріч неможливо всі ці вправи охопити і розказати, їх дуже багато і в інтернеті, і знову ж таки в виданнях, і якщо ви відвідували курси по критичному мисленню, по діяльнісному підходу, кожного разу вам будуть лектори говорити про різні вправи. Перша вправа – це ажурна впилка. Такий вид діяльності на уроках дає можливість працювати разом для засвоєння великої кількості інформації за короткий проміжок часу. Це ефективно і може замінити лекції в тих випадках, коли початкова інформація повинна бути донесена до учнів перед проведенням основного уроку. Заохочує учням допомагати один одному вчитися та навчати. Шановні колеги, я за браком часу, бо бачу, що вже без 27, не буду читати і коментувати оці організаційні моменти, лише коротко прокоментую, бо є інші вправи, просто хочу, щоб все-таки побільше розглянути, хоча б нагадати ці вправи, які є. Чому я це роблю? Тому що, якщо я, до прикладу, певний час не використовую вправу, я за неї можу забути, так? Можливо, і ви певний час не використовували якусь вправу, за неї забули, а сьогодні почуєте, згадаєте, і вже вийшовши після канікул, будете знов її впроваджувати в свою трудову діяльність. Тому я швиденько пробіжуся, що називається, по тих вправах, які рекомендую. А ви зможете на платформі на урок, якщо вас зацікавить детальніше ця робота, побачити мою презентацію, вони є в відкритому доступі, і скористатися нею, і пригадати те, що вам необхідно. Лише скажу, що ажурна пилка – це
Після завершення роботи учням пропонують повернутися додому в свої робочі певні домашні групи, і кожен учень ділиться інформацією, яку отримав в експертній групі членами своєї домашньої групи. У домашніх групах має бути по одній особі з експертних груп. Це такий своєрідний рух по групах, де діти отримують інформацію один від одного і потім несуть її в свої групи і діляться цією інформацією. Таку вправу використовувати добре на уроках. Я досліджую світ. Якщо ви працюєте за програмою Олександра Савченко, то й на уроках літературного читання. Така вправа досить добре заходить дітям, тому що за короткий період часу можна освоїти велику кількість матеріалу, ознайомитися з матеріалом. Вправа займе позицію, я говорила вам про те, як я її використовую, але ще є інші методи і прийоми використання цієї вправи. Допоможе цей метод організувати обговорення чи дискусію зі спірного питання, надасть можливість висловитись кожному, продемонструвати різні думки з теми, обґрунтувати свою позицію. І що стосується порядку проведення, то тут трошечки по-іншому розмістити плакат в протилежних кінцях кімнати, на одному з написом «згоден», на іншому «не згоден», а на третьому чому не визначився чи не знаю. І на плакатах можна викласти протилежні позиції щодо проблеми, повідомити правила проведення вправи. Після того, як учитель назве тему, учні стають біля відповідного плакату, залежно від їхньої думки з обговореної теми. Тобто, до прикладу, ви там кажете 7 на 8, і у вас 56 відповідей, так, і на одному плакаті згоден, на другому не згоден, на третьому не знаю. І діти займають позицію. Це отакий варіант. Я розповідала раніше про свій варіант виконання цієї вправи, а тут, бачите, по-іншому пропонують автори. Знову ж таки, повторюся, що різні вправи інтерпретуються від різних авторів по-різному. І одна і та сама вправа, ви можете прочитати заголовок, сказати, а, та я її знаю вже, використовувала, а вчитавшись у порядок проведення, побачите, що це може бути зовсім по-іншому проведення цієї вправи, не так, як ви про нього чули, чи знаєте, чи використовуєте. Тому тільки з назви не варто судити про те, що це за вправа. Ще одна вправа – «Снігова куля». Використовується, коли необхідно, щоб учасники обговорили якесь питання спершу в парах, потім в квартетах, пізніше в октетах і так далі. Важливе для навчання є як викладання, так і вислуховування поглядів, аргументів, характеристики речей. Перевага методу в тому, що навчає вести переговори і робити вибір. Проте слід пам'ятати, що його використання багаторазове повторення буде ефективним тоді, коли проблема цього варта. Що стосується організації, задають учням питання для обговорення, обговорюють учні у пари і дають у пари і дають час для обговорення завдання і прийняття узгодженого рішення, і пари обов'язково мають досягти згоди щодо відповіді або рішення. Об'єднують пари в четвірки, обговоривши попередньо досягнуте рішення щодо поставленої проблеми, прийняття спільного рішення є обов'язковим. Потім четвірки об'єднують в більші групи і дають час на обговорення питання, узгодження позицій і виправлення спільного рішення. Це одна з інтерпретацій снігової кулі. Інша снігова куля – це коли за короткий період часу даються відповіді на поставлене запитання, або, до прикладу, можна використовувати вправу снігова куля, до прикладу, на повторення словникових слів. Так? У нас вправа снігова куля. Починаємо. Перше, там, найменше словникове слово, там, директор, да, в четвертому класі вивчається, і далі мотаємо нашу снігову кулю, накочуємо сніг, називаємо словникові слова і коментуємо, яка орфограма у тому слові, де знаходиться орфограма. Це один варіант снігової кулі. До прикладу, коли ви хочете там снігову кулю на математиці з, до прикладу, відповідей таблиці множення, ви називаєте приклади, діти дають відповіді, і це також ще така снігова куля може бути. Тобто використання вправи «снігова куля» знову ж таки дуже велика кількість може бути, в залежності від того, які завдання ви поставите. Чи, до прикладу, найменше в перших класах там «свійські тварини», «снігову кулю утворюємо свійських тварин», і діти називають чи то ланцюжком, чи по черзі, чи піднявши руку, чи сигналізуючи сигналиками, називають свійських тварин, і у вас утворюється снігова куля свійських тварин. Тобто ви як завгодно можете інтерпретувати вправи. Це варіанти, які я назвала. Можливо, у вас є ще свої варіанти, і ви можете з нами поділитися.
Ще одна вправа – це коло ідей. Метою технології є залучення всіх до обговорення проблеми. Порядок проведення ставлять дискусійне питання та пропонують обговорити його в малих групах. Після того, як вичерпався час на обговорення, кожна група представляє всього один аспект проблеми або яку обговорювали. Групи висловлюються по черзі, доки не буде вичерпано всі відповіді. Під час обговорення теми на дошці складається список зазначених ідей. Коли всі ідеї про зазнання проблеми висловлені, можна звернутися до розгляду проблеми в цілому. Потім підбиваються підсумки. Тобто можна по-різному сприймати цю вправу, можна знову ж таки і по-різному використовувати, інтерпретувати. Наприклад, у коло ідей ви можете використати, ну і навіть з Лего, так, запропонувати дітям, до прикладу, побудувати за допомогою Лего, виготовити якийсь проєктну діяльність, так, провести, і потім захистити стосовно якоїсь певної теми. Це також буде коло ідей. Чи, до прикладу, якщо ви там вивчаєте на уроці математики задачі, які розв'язуються різними способами, але ви дітям не повідомляєте про те, що задачу можна розв'язати двома способами або може й трьома, а пропонуєте в групах знайти розв'язки. І тоді ідеї висловлюють діти, коли обговорюють, ви доходите до висновку, що дійсно можна так чи інакше розв'язати цю задачу різними способами. І це також буде вправа коло ідей. Оце я на тому наголошую, що різні вправи ми можемо інтерпретувати по-різному і використовувати по-різному. Ще одна вправа – навчаючись учусь. Суть прийому полягає в тому, що кожен учень може передати свої знання іншим дітям та отримати від однокласників нову для себе інформацію у процесі спілкування. Кожна група має певний обсяг інформації, розділений на частини та записаний на окремих індивідуальних аркушах. За певний час діти повинні засвоїти свою частину інформації та поділитися з іншим учасником групи. Спілкуватись потрібно тільки з одним учасником. Таким чином всі діти в групі засвоюють певну суму знань, потім групи обмінюються делегатами, які навчають дітей іншої групи того, що вивчили самі. Прийом виявився дуже ефективним при узагальненні матеріалу з обраної теми, закріпленні та повторенні вивченого, стимулює в учнів бажання до навчальної діяльності, створює ситуацію успіху. І от рефлексія до цього прийому – я дізнався багато нового завдяки тому, що… І дати відповідь, продовжити це речення, що дає змогу все-таки зробити висновок, чи була ефективною ця вправа, чи варто її використовувати, чи вона дійсно заслуговує на увагу. Ще один прийом – це брейнстормінг, інтерактивний мозковий штурм, зазвичай проводиться в групах, дуже ефективний для створення креативних ідей. Різні види цього штурму включають структуровані та неструктуровані обговорення, реверсивне мислення, що означає спілкуватися з одним учасником. Тобто група у вас складається з парної кількості учасників, так? 6 чи 4. І між ними розподіляється інформація. Ну, якщо уявити, по колу сидить група, так, сусід справа спілкується зі своїм сусідом зліва. От таким чином ніби група поділяється на маленькі підгрупки. Якщо це 6 учасників, це буде 3 підгрупки. 2 дитинки між собою поспілкувалися, повернулися до своїх сусідів, обмінялися інформацією, яку отримали. Тобто, дивіться, якщо, до прикладу, зараз, пане Владиславе, я спілкуюся з вами, ви потім повертаєтеся, до прикладу, до пані Ірини, яка попередньо писала коментар, ви її розповідаєте, що ви від мене, які знання отримали, і розповідаєте свої знання, а я до пані Ангеліни говорю про свої знання і те, що отримала від вас. А далі пані Ірина з пані Ангеліною спілкуються ще, і також обговорюють, спочатку ви від них ще отримали інформацію, і ви вже, по суті, маєте інформацію від всієї групи. Оце означає спілкуватися тільки з одним учасником. Прошу. Отже, брейнстормінг – це будування номінальних групових відносин, онлайн-штурми – це чати, форуми, листування в соцмережах, створення мап командних ідей, загальні групові походи, індивідуальні брейнсторминги і так далі. Методика взаємних запитань – ще одна методика. Мета цієї методики – вчити вдумливо читати, самостійно керувати процесом читання та обговорення прочитаного, розвивати вміння формулювати різнорівневі запитання і стимулювати мислення. Моделі можуть бути дві. Учитель – весь клас. Учні читають перший абзац тексту самостійно, або мовчки закривають книжки і відповідають на запитання вчителя. Далі читають другий і формують питання для вчителя. Вчитель відповідає на запитання учнів, намагаючись стимулювати їх ставити запитання не тільки на пригадування фактичної інформації, а й на трансформацію, синтезування, аналіз, прогнозування подальшого змісту. А може бути модель учень-учень. Це коли
коли два учні читають текст, зупиняючись після кожного абзацу по черзі, ставлять запитання один одному. Це також ще одна така модель. Ще один прийом – це чарівний мікрофон. Це мета продемонструвати наявну суперечність. Учні по черзі відповідають на запитання, передаючи мікрофон один одному. Перший говорить про позитивне, а другий – про негативне. Знову ж таки, вправа – мікрофон. Різні види використання вправи, інтерпретації різноманітні. Це і відповіді на запитання, і висловлення власної думки, і обговорення питання в групі, і обговорення питання в парі. Тобто дуже багато є способів використання отакого ігрового методу. Ще одна вправа – ручки на середину. Оця вправа дає можливість все-таки дещо дисциплінувати навіть учасників. Учні обмінюються думками в типових невеликих до 7 учасників навчальних групах. Коли хтось з учнів робить свій внесок розв'язання проблеми, він кладе свою ручку чи олівець на стіл, навколо якого сидить група. Після цього він не має брати участі в обговоренні, аж поки всі інші члени групи не покладуть свої ручки на стіл. Тут всі учні роблять однакові внески, і жоден із членів групи не має змоги домінувати. Далі вчитель може взяти ту чи іншу ручку і запитати, який внесок зробив той учень, якому належить ручка. Тобто, ви ставите проблемне запитання перед групою. Кожен тримає ручку в руках. Починаємо, до прикладу, там, зі спікера, так, якщо ви розподілили перед тим ролі між дітьми. Спікер висловлює думку з приводу розв'язання тої чи іншої проблеми, кладе ручку на стіл і мовчить, уже не бере участі в обговоренні. Дає можливість висловитись наступному. Так, по колу чи проти годинникової стрілки, за годинниковою стрілкою висловлюються всі учасники групи. Коли завершилось обговорення і всі учасники висловили власну думку, тоді можна вже робити висновки, доходити спільної думки з огляду на те, що почули учасники, наскільки, яка думка буде домінуючою, так? Вибрати правильне рішення. Вчитель для того, щоб використати, знову ж таки, прийоми формувального оцінювання, може закінчити цю вправу наступним чином, взявши будь-яку ручку, яка лежить на столі, спитати, який внесок учня у виконання завдання. І от таким чином буде і певною мірою контроль за виконанням, коли ви побачите, що всі учасники брали участь у обговоренні і кожен вніс посильний внесок. І в той же час діти в результаті обговорення, заслухавши думки інших, по-перше, вчаться слухати думку інших, не перебивати, дати можливість висловитись і розуміють, що думка може бути як правильною, так і хибною у будь-кого. Діти, вислухавши всі думки, доходять спільної думки про те, як правильно розв'язати ту чи іншу проблему, те чи інше завдання. Ще один прийом – це графічні організатори. Ці графічні організатори є засобами, що допомагають в процесі мислення і використовуються під час опитування. Це прийоми, які допомагають сприймати інформацію, пропонують учням способи відобразити та організувати їхні думки. Графічні організатори є як гронування, Т-схема, діаграма Вена, поняттєва таблиця, таблиця так ні. Тут же можна брати таблицю ЗХД, знаю, хочу дізнатися, дізнався, так? Де на початку уроку заповнюється ця таблиця, в середині уроку, в кінці уроку. Гронування як вид діяльності, тут же можна використати і павутинку, яка дає також можливість зрозуміти, наскільки діти розуміють навчальний матеріал, коли будується павутинка з термінів, поширення цих термінів, Т-схема, яка також дає можливість розуміти вчителю, наскільки якісно засвоєний навчальний матеріал, наскільки діти розуміють, про що говорять. І таблиця так ні, це коли йдуть відповіді на запитання, ставляться просто графічно галочки, кружечки, як заманеться, чи кольором позначаються зеленим, червоним, відповідь так чи ні на певні запитання. Це те, що можна використовувати в навчальній діяльності. Ще раз наголошу, що це не всі прийоми, абсолютно не всі, це навіть не
десята, не сота частина, тому що їх дуже багато. І такі прийоми можна почерпнути і в критичному мисленні, в розробках критичного мислення. І знову ж таки, зараз повторюся, на платформі LEGO Foundation багато різноманітних таких прийомів. Та і в інтернеті повно таких прийомів, які можна використовувати. Це коротко те, що я могла, чим я хотіла з вами сьогодні поділитися. Я вам дякую за увагу, дякую за те, що приділили мені годину свого часу у вечірній час. Сподіваюся, що те, що я сьогодні говорила, було цікавим. Хтось пригадав, а хтось почув щось нове, хтось для себе взяв щось нове. Радію з того, що мала можливість поділитися з вами своїми думками, своїми напрацюваннями, своїми ідеями. Дякую вам за те, що були зі мною протягом години. До нових зустрічей, мирного, гарного, тихого вечора, спокійної, тихої ночі. І до перемоги, разом до перемоги. Бережіть один одного, бережіть себе, цінуйте один одного. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. До побачення.